Сьогодні у програмі «Факт», як в Україні вперше офіційно вшановували загиблих захисників. Райраду місті скоро не буде. Які ще рішення прийняли депутати на сесії міської ради? У другій школі відкрили новий футбольний майданчик. Чого не можна робити на Горіховий Спас? Класти квіточки своєму татку. Він загинув, щоб наді мною було мирне небо. Він завжди усміхався і завжди любив життя своє. Аліна разом із старшою сестричкою та мамою прийшла сьогодні на центральну площу міста, аби вшанувати пам'ять свого татка, життя якого 5 років тому на сході України зупинив протитанковий фугас. На той момент Аліні було 2 роки, та вона добре запам'ятала життєрадісну усмішку свого татка. Разом із Аліною біля стели Героїв Небесної Сотні та стели загиблим під час російсько-української війни зібрались посадовці та небайдужі містяни, аби покласти квіти, схилити голови перед тими, хто допоміг зберегти незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Серед них і командир танка 2-го танкового взводу Андрій Мансуров. Я рада, що нарешті прийняли цей день пам'яті, що кожна людина зможе, якщо хто не згадує кожен день, то в цей день особливо пригадає всіх, завдяки кому він ходить по цій землі, посміхається, кожного ранку прокидається. Ми великі боржники перед тими, хто стоїть за нами стіною, і я вважаю, що вони варті великої шани і вічної пам'яті. Аби долучитися до урочистостей у сквері імені Миколи Попудренка, міський голова Владислава Трошенко оголосив перерву у засіданні сесії міської ради. Нагадаємо, на підтримку ініціатив громадськості указом президента України від 23 серпня цього року з метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, увічнення їх героїзму та зміцнення патріотичного духу у суспільстві встановлено День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність. Що відзначатиметься щорічно 29 серпня. Саме на цей день припали найтрагічніші події російсько-української війни в боях під Іловайськом, де, згідно з офіційними даними, загинули щонайменше 220 українських бійців, ще 40 воїнів зникли безвісті, і 13 військових досі є заручниками бойовиків. За 5 років війни на Сході Чернігівщина втратила 172 своїх синів. Остання літня сесія Чернігівської міської ради 7-го скликання стартувала паралельно з першим пленарним засіданням новообраного парламенту 29 серпня. Хочу повідомити, що президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення 29 серпня Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників України. А далі, за пропозицією Владислава Трошенка, оголосили перерву. І депутати, посадовці та чернігівці, які прийшли на пленарне засідання, разом з міським головою віддали шану українцям, які полягли на Майдані та на сході України, відстоюючи її незалежність та територіальну цілісність. Після цього 44-та сесія продовжила свою роботу. У залі 35 депутатів та міський голова. На порядку денному 28 проєктів. Депутати внесли зміни до цільової міської програми, де передбачили можливість виділення 20 тисяч гривень з бюджету на встановлення надмогильної споруди при похованні загиблого чернігівця на будь-якому кладовищі у місті. Наразі 8 родин уже отримали кошти за цією програмою.
Згідно з поданою заявою, на сесії погодили звільнення заступника міського голови Ольги Хоніч з посади та подякували їй за роботу. Прийняли низку проєктів рішень без обговорення. У черговий раз озвучили аргументи щодо доцільності прийняття рішення про неутворення районних у місті Чернігові рад. Згідно тої інформації, яка є в інтернеті на сайтах Деснянської та Новозаводської ради. Ну, наприклад, Деснянська районна рада, 42 депутати. На звіт було два рази голови за практично 4 роки і по одному разу звіти керівництва, кожного керівництва. Звернень, згідно статті 10 закону депутатів, було тільки взагалі невідомо скільки, а депутатських запитів два. Тільки два депутатських запитів із 42 депутатів. Отак вони працюють. Далі. Три було. Я вибачаюсь. 20 було по Новозаводській. Ну і зробили два рази звернення до міського голови і один раз звернення до міської ради. Оце рішення, які вони приймали. Більшість рішень стосувалась виключно тих позицій, які надає повноваження міська рада. Ці дані некоректні, які були висказані, це чисто політичне питання. Опрацюємо повністю, переведемо весь функціонал районних рад, частково на виконком, частково на фінансове управління, частково на управління архітектури, всі соціальні служби. Повністю всі напрямки послуг, які надавалися, вони все це буде лишатися. Я думаю, що можливо ми десь покращимо ще навіть оце управляємость цих процесів і навпаки наблизимо владою людей. Не віддалимо, а наблизимо. 28 депутатів підтримали проєкт рішення, тож Деснянська та Новозаводська районів у місті Чернігові ради продовжать свою роботу до визначеного чинним законодавством часу. А на новий термін депутатів районних рад не обиратимуть. Функції окремих управлінь передадуть до міської ради. Для того, аби визначитися з новою структурою та збільшенням повноважень діючих управлінь міської ради, депутати мають час до наступних місцевих виборів. Згідно з даними фінансового управління, це дозволить зекономити від 15 до 21 мільйона бюджетних коштів. Крім цього, проголосована низка земельних та бюджетних проєктів рішень, підтримані депутатські запити, а також звернення до нового Кабміну щодо проблем теплогенерації. Детально обговорили низку актуальних для мешканців міста питань. При цьому усе відбувалося у рамках регламенту. Чернігівці, які мали намір озвучити свої проблеми, змогли зробити це у кінці засідання. Детальніше у програмі «Депутатський корпус». 29 серпня близько першої години дня на проспекті Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомляють у патрульній поліції, винуватці аварії вдалося встановити одразу. Близько першої дня поблизу будинку по проспекту Миру 45 сталася дорожньо-транспортна пригода, на щастя, без потерпілих. На місці нашим співробітникам вдалося з'ясувати, що водій 99-го року народження, який керував вантажним автомобілем ГАЗ, не переконався в безпеці під час здійснення маневру і здійснив зіткнення з пасажирським автобусом регіонального сполучення, а також з легковим автомобілем. Потерпілих немає. Поліція склала на винуваття ДТП протокол. Згідно зі статтею 124 правил дорожнього руху, на нього чекає штраф або позбавлення права керування автомобілем на півроку. Це вже не перша аварія за участі громадського транспорту. Напередодні у Чернігові вантажівка бетонозмішувач, в якої за попередньою інформацією відмовили гальма, по дотичній в'їхала у тролейбус. ДТП сталося на перехресті вулиці Рібкінської та Старобіловської. Водій автомобілю КРАЗ бетонозмішувача з якоїсь причини виїхав на перехрестя на заборонний сигнал світлофора і здійснив зіткнення з тролейбусом. В результаті цієї аварії ушкоджень зазнала жінка, пасажир тролейбусу, карета швидкої допомоги її доставили до лікарні.
Наразі тривають слідчі дії, і оскільки у цій ДТП є постраждала, міру покарання визначить суд. Почесних громадян у Чернігові уже 23. Це звання посмертно присвоєно за видатні заслуги у галузі культури, укріплення демократії та захисту прав людини і громадянина, першому голові Чернігівського руху Валерію Сарані та кандидату історичних наук, археологу Володимиру Коваленку. За видатні заслуги у галузі науки і освіти та сприяння просуванню позитивного іміджу Чернігова в Україні та за кордоном. За видатні заслуги у галузі спорту звання «Почесний громадянин міста Чернігова» присвоєне Олені Костевич, спортсменці штатної збірної команди України з кульової стрільби, олімпійській чемпіонці 2004 року, дворазовій бронзовій призерці 20-х Олімпійських ігор 2012-го, багаторазовій чемпіонці та призерці чемпіонатів світу та Європи, заслуженому майстру спорту України. Відповідний проєкт рішення підтримали депутат Чернігівської міської ради 7-го скликання на пленарному засіданні 44-ї сесії. Тисячі 100 маленьких чернігівців стануть першокласниками цього року. Усього у місті буде 106 перших класів. Це на 2 класи менше, ніж у минулому році. Взагалі, у 37 закладах загальної середньої освіти Чернігова всіх типів навчається 25 500 учнів. Мене розрізаю. Я вот так тримаю. Так, это музей школы. Да, это музей школы. Татьяна Воля первую. За добрую традицию журналистский миссий голова зараз зробить символічний удар поворота. Я закликаю і дітей, і дорослих підтримувати це все, не ламати, слідкувати. А якщо хтось це робить якусь біду, то не стіснятися робити зауваження. На вулиці Кирпоноса тривають роботи з ремонту дороги. Тут готуються до вкладання асфальту. До цього працівники замінили бортовий камінь. На розі цієї ж вулиці завершують облаштовувати міні-сквер. Зеленбуд вже анонсує появу муралів, ескізи яких погодили з міським головою та головним архітектором Чернігова. Ім'я художника, як і вартість робіт, поки що не розголошують. Закінчити усі роботи у сквері планують до Дня міста. За перше півріччя цього року на розвиток економіки області витрачено 3 мільярди 177 мільйонів гривень капітальних інвестицій. Майже всі вони вкладені в матеріальні активи. Більшість коштів витрачено на модернізацію, придбання та вдосконалення обладнання у житлові і нежитлові будівлі, транспортні засоби та інженерні споруди. 75% всіх інвестицій надійшли від самих підприємств. За рахунок коштів державного та місцевих бюджетів освоєно 13% усіх інвестицій, повідомляє Головне управління статистики у Чернігівській області. Від сьогодні шанувальники мистецтва матимуть змогу поринути у далекі 70-ті, відвідавши художній музей імені Галагана. Свої графічні твори представляє на виставці знаний чернігівський художник Олексій Потапенко. Графіка 70-х – це його ранні роботи. Малював там натюрморти, там, етюди. А коли вже я почав працювати від себе, це було вже от
70-ті роки. Ну, тоді в мене майстерні не було, я працював вдома. Папір, гуаш, акварель. Це був період плідної роботи молодого художника. Його захоплював внутрішній світ людини, який розкривав у своїх картинах. Протягом 70-х років їх було написано чимало. Раніше був такий папір на стіні, от, я на ньому працював. От. Їх багато дуже. Ну, там рулонах у мене лежать. А це як, краще, які витримали іспити часом. Творчість Олексія Потапенка зацікавила і надихнула молоду художницю Олену Загребіну на організацію цієї виставки. Для експозиції вона відібрала 11 картин. Коли я познайомилася з Олексієм Григоровичем, дякую долі за це, то якраз оці роботи мені були запали в душу. Вони дуже такі тендітні. І мені, можливо, як такому митцю, це вплинуло на мене. Тут немає значення навіть віку. От ви казали, там є молодий художник, дорослий, але якщо це внутрішнє відчуття близькості такої, творчої, то насправді тут немає ніяких складностей. Тобто ти розумієш, що треба зробити і як, ти відчуваєш це. Виставка Олексія Потапенка «Графіка 70-х» триватиме в художньому музеї до 1 жовтня. «29 серпня православні християни святкують Третій Спас. Його ще називають Горіховим, адже у цей час достигають лісові горіхи, і можна їх заготовляти і освячувати в церкві. Свято присвячене спогаду перенесення зі стародавнього турецького міста Едеси до Константинополя неракотворного образу Ісуса Христа. Цього дня івіряни йдуть до церкви на богослужіння, аби помолитися. Предки вірили, що на Третього Спаса не можна сваритися і лихословити, ходити в ліс без оберега і відмовляти нужденним у проханнях. П'ятнадцять років виповнюється Чернігівському дитячому ботанічному саду, що знаходиться на території міського регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Дбають і доглядають за цим справді райським куточком викладачі та учні Чернігівського обласного ліцею для обдарованої сільської молоді. В рамках міста, території міста, 2 гектари землі, які справді за 15 років із місцевості, яка була просто пустирем, вона перетворилася ось таку квітучу оазу. І цікавим, мабуть, є те, що до її створення долучались педагоги навчального закладу, учні, всі без виключення, їх батьки і головне громадські організації, науковці, люди, які не байдужі до екологічної проблеми нашої планети. Агробіостанція поділяється на декілька екологічних зон. Тут є показово-екскурсійна, науково-дослідницька, зона з рідкісними рослинами, молодий сад та алеї, висаджені випускниками ліцею різних років. Колекція агробіостанції налічує 227 видів деревних рослин та понад 600 трав'янистих видів рослин. Тут висаджені різноманітні реліктові рослини. Є у нас і нащадок динозаврів, це і метасіквої, є гліптостробоподібна, яка може рости тисячу років. Також є гінго двулопатева. Ці рослини досить унікальні для нашої місцевості, бо природний реал їх походження – це Японія, Китай. Тут учні ліцею займаються науково-дослідницькою роботою та навчально-практичною діяльністю, а ще доглядають за рослинами. Ми тут проходили літню практику, висаджували різноманітні рослини, відпочивали, займалися природоосвітньою діяльністю, екоосвітньою, тобто докладали зусилля для покращення екології міста і цілком, можна сказати, планети. Ми жили в палатках тут весь час, по 2 години працювали. Ми пололи помідори, які ж самі зробили, потім будемо куштувати протягом навчального року. Також капусту, жаржини, які вже у нас розцвіли ось. Ми також дуже багато дізналися про рідкісні види рослини, які були завезені з різних куточків країн, світу. Також ми дуже багато відвідали екскурсій. Окрім висаджування квітів та різноманітних рослин, ми робили такі кроки по вдосконаленні зовнішнього вигляду, тобто щось красили, щось робили своїми руками. Тобто все, щоб наша АБС виглядала дуже красиво та, ну, сюди було бажання приходити іншим людям, не тільки нам.
Усі охочі можуть відвідати цей ботанічний сад. Для дитячих груп проводяться фахові екскурсії. Цікаві форуми та різноманітні зібрання з наметами на території організовують екологи і науковці. І навіть звичайним відвідувачам тут будуть дуже раді. Адже тут є на що подивитись і чому приємно подивуватись. Відпочити і душею, і тілом, кажуть вихованці та викладачі Чернігівського обласного ліцею для обдарованої сільської молоді, що невдовзі відзначить свій 25-річний ювілей. Сміттєпереробний завод Кені не може зібрати достатньо сміття для повноцінної роботи. Він працює лише на третину своїх можливостей, у той час як вся країна завалена сміттям. Детальніше у нашій рубриці «Міжнародні новини». Використані пластикові пляшки водоспадом сиплються на територію переробного заводу в Найробі, столиці Кенії. Люсіло Мінхуей інвестувала в підприємство 44 мільйони доларів. Фабрика стала частиною програми з розв'язання кризи з відходами в Кенії. Люсі сподівалася заробити на сировині, яка виходить після подрібнення пляшок. Однак поки машини підприємства здебільшого простоюють. Парадокс полягає в тому, що з одного боку Кенія потопає в смітті, а з іншого фабрика не може зібрати достатньо пляшок для перероблення, поки вона працює на третину своїх можливостей. Якщо в нас немає достатньо матеріалу для роботи, це грошові втрати, бо треба платити працівникам, оплачувати електрику й воду. Багато африканських країн, як і Кенія, не можуть розв'язати проблему розширення звалищ. І головна причина – у повній відсутності культури сортування сміття. Заводів із перероблення теж не вистачає. Компанія «Люсі» покладається на людей, які щодня бродять по горах сміття і знаходять ті відходи, які потрібні підприємству. Але їхніх зусиль недостатньо. З іншого боку, великі компанії з виробництва газованих напоїв об'єдналися і створили альянси з утилізації. Вони виділяють кошти на збір пляшок і залучають міжнародних інвесторів. Однак природоохоронці кажуть, що ці бренди повинні робити більше і взагалі не виробляти пластик, який не можна переробити. «29 серпня у Чернігові. В Україні вперше відзначили День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У сквері імені Попудренка чернігівці поклали квіти до стели загиблим під час російсько-української війни». Остання літня сесія Чернігівської міської ради проходила паралельно з першим пленарним засіданням новообраного парламенту. Серед рішень, які були прийняті, зокрема, щодо неутворення районних у місті рад. Опрацюємо повністю, переведемо весь функціонал районних рад, частково на виконком, частково на фінансове управління, частково на управління архітектури. На вулиці Кирпоноса тривають роботи з ремонту дороги. Працівники готуються до вкладання асфальту. До цього вони замінили бортовий камінь. Протягом доби у Чернігові сталися дві аварії за участі громадського транспорту. Вчора по обіді бетонозмішувач, у якого відмовили гальма, в'їхав у тролейбус на Рібкінській, в результаті чого була травмована жінка. Сьогодні на проспекті Перемоги автобус міжміського сполучення потрапив у ДТП. На щастя, обійшлося без жертв. 15 років виповнюється Чернігівському дитячому ботанічному саду на території Ялівщини, який доглядають викладачі та учні Чернігівського обласного ліцею для обдарованої сільської молоді. 2 гектари землі, які справді за 15 років із місцевості, яка була просто пустирем, вона перетворилася ось в таку квітучу оазу. У школі номер 2 відкрили новий футбольний майданчик зі штучним покриттям. У художньому музеї імені Галагана відкрилася виставка графіки чернігівського художника Олексія Потапенка. Краще, які витримали іспити часом. 29 серпня – горіховий або хлібний спас. Третій і останній у низці церковних спасів.